Добрий день! Сьогодні ми знаходимося в Одеському регіоні, в тепличному господарстві, де ми хочемо представити нашу новинку перцю солодкого «Барлем». Цей перець ми позиціонуємо як для відкритого ґрунту, так і для закритого ґрунту. Вегетаційний період в даній теплиці – це 55-56 днів після висадки розсади. Вік розсади був тут 50 днів. В середньому вага плоду до 140 грам. Ви бачите, він такий важкий, форма в нього така 3-4 дольчаста, то з восковим таким нальотом перчик, апетитний. Цей перець має середню товщину стінки, як ви бачите, такий гарна, м'ясиста. Ну і завдяки довгій плодоніжці, як ви бачите на плоду, це перевага для виробника, тому що його що в відкритому ґрунті, що в закритому, дуже легко зривати з куща. Ну і саме головне, дуже-дуже ароматний. Цей гібрид стійкий до фузаріозного в'ядання, що дуже важливо зараз, як у відкритому ґрунті, так і закритому. Технічні стиглості, ви бачите, цей перець має такий колір слонової кістки, жовто-білий, насичений такий колір. Ну а в біологічній, зверніть увагу, цей перець морквяно-помаранчево насичено такого кольору. Я думаю, що на 100% цей гібрид не розчарує вас. Дякую за увагу. Вирощуйте Барлем від Сенгенти.